Британський мільярдер Річард Бренсон переговори з важливими клієнтами починає з партії в шахи. Адже стратегія та стиль гри говорять про людину набагато більше, ніж офіційна біографія. В усі часи гра була чимось більшим, аніж просто забавкою. Інакше, як пояснити, що ми граємо вже понад 40 тисяч років. Перші гральні кості археологи знайшли ще на розкопках давнього Єгипту. Відтоді з'явилися мільйони забав від азартних до лікувальних. Вітаю, я Максим Сухенко. Найближчі години я покажу, що можуть розповісти про нас ігри, у які ми граємо. Столиця світового азарту більше не Лас-Вегас. Як звичаї міста гріхів співіснують із китайським комунізмом? Хто виборов звання найшвидшої летючої людини на планеті? Божевільні забавки найщасливішої нації світу. Каліцтва заради удачі. Найдраматичніші перегони країни вранішнього сонця. Ще якихось 150 років тому князівство Монако було крихітним бідним селищем. Тепер це рай для мільйонерів і знаменитостей. Найбагатшим та найвідомішим куточком Європи його зробило легендарне казино «Монте-Карло». За перші 3 роки заклад заробив стільки грошей, що тодішній принц скасував країні податки. Зараз Монте-Карло приносить князівству понад 200 мільйонів доларів щороку. Ці двері відкриті для всіх, крім місцевих. Надто добре влада Монако знає ціну азарту. Азартні ігри офіційно заборонені і в Китаї. Понад 70 років тамтешня комуністична партія веде боротьбу з нелегальним бізнесом. Навіть гравцям онлайн-казино загрожує тюремний строк. Тим не менш, саме тут, у Китаї, розташована столиця світового азарту – азійське місто гріхів Макао. Аби з континентального Китаю до Макао могли дістатися усі охочі, довелося збудувати найбільший у світі міст. Колишня португальська колонія – гральний оазис Піднебесної. Щороку сюди навідуються мільйони туристів з материкових частин країни. Макао ніколи не спить, двері казино відкриті цілодобово. Гральні заклади не закриваються навіть під час тайфунів. Люди збирають суми, на які можна було б купити авто чи навіть квартиру, аби спустити за кілька ночей. Дорогі ресторани стоять порожні. Гравці просто не хочуть витрачати на них час. Натомість процвітають фастфуди поруч із гральними залами. Там навіть мільйонери підкріплюють сили перед черговою партією за картковим столом. Будь-який ігорний заклад використовує так зване магічне мислення людини. В казино немає планів на майбутнє і немає реальності. Є паріння тільки в ситуації гри, тобто в цій магічній ситуації. Усі казино спроєктовані за правилами феншую. Кожен гравець обов'язково має при собі талісман чи фігурку Будди, аби приманити до себе удачу. Однак підсумок гри відомий наперед. І ломбарди при вході до казино цьому підтвердження. Завітавши в казино, ви тим самим даєте згоду на роботу, так би мовити, за їх правилами. А правила ці написані, звісно, таким чином, щоб казино не залишалося ні в якому разі в програші. Методики його роботи опрацьовані високопрофесійною командою фахівців актуарної математики. За місяць Макао заробляє понад 3 мільярди доларів. Це в 6 разів більше за Лас-Вегас. Китайці легко підтверджують славу найазартнішої нації світу, спускаючи на вітер цілі статки. У листопаді 2018-го Лю Лірон, власник однієї з китайських фірм-виробників смартфонів, за ніч програв у казино 1,5 мільярда доларів з рахунків компанії. Концерну довелося оголосити про банкрутство. Інший віп-гравець після програшу підпалив найдорожче казино в Макао. Чи не щомісяця у Макао ловлять чиновників, які грають на бюджетні гроші? Вчені навіть встигли порахувати. У середньому до затримання китайський посадовець просаджує 3,5 мільйона доларів. Не лякає їх навіть суворе покарання. Щонайменше 20 років за ґратами, а то і смертна кара.
Нещодавно офіційний Пекін оголосив бюрократів-гравців однією з головних небезпек для розвитку КНДР і призначив нагороду за інформацію про них. Втім, сотні китайських чиновників, незважаючи ні на що, повертаються у Макао. Сподіваються хоча б відігратися. Розваги роблять нас щасливішими. Американські вчені з Університету Північної Кароліни довели, що забави знижують в організмі рівень тривожності і навіть стресу. Так можна вилікувати навіть депресію, тож не дивно, що у найщасливішій країні придумали найбільше розваг. Північні райони Фінляндії по 50 днів на рік не бачать сонця, а в південних взимку воно з'являється хіба на кілька годин. Зими тут суворі, вітряні та морозні. А літа короткі. Та це не заважає фіннам бути найщасливішою нацією світу. Вони вже кілька років очолюють світовий рейтинг за рівнем задоволення життям. Збіг чи ні, але ігри та змагання тут – національне хобі. Бейсбол, хокей, авторалі, спортивне орієнтування та лижі вважаються народними видами спорту. Втім, натовпи прихильників збирають і такі забави, які за межами Фінляндії виглядали б божевіллям. Одна із найоригінальніших розваг суворих вікінгів – носити дружин на руках. У Фінляндії це не просто знак уваги, а спортивна дисципліна. Щороку відважні парочки з'їжджаються у 5-тисячне містечко Сонкаярві. Їдуть чи не з усього світу. Адже тут кожен чоловік може довести, що саме він по-чемпіонськи носить кохану на руках. За кілька десятиріч існування чемпіонату виявилося, на спині головою вниз зручніше. Тут усі засоби годяться, хоч на руках, хоч на шиї. Головне не впустити дорогоцінну ношу і якнайшвидше подолати смугу перешкод. Головний приз чемпіонату – бочка пива вагою як кохана. У Фінляндії дуже високі податки, а отже ми можемо зробити доступними якісні спортивні послуги, наприклад, муніципальні басейни. Завдяки цьому фіни навіть у старості зберігають міцне здоров'я. Займаються всі. Футбол, яким знаємо його ми, європейці, у Фінляндії не користується аж такою популярністю. Інша справа – ганяти м'яч у багні. Обов'язково треба прикрутити бутси до ніг, інакше вони точно залишаться у болоті. Це суто фінський винахід. Лижник Юрки В'яянянин зауважив, що влітку на місцях постійних тренувань лижників стоїть суцільне болото. І вирішив, чого ж добру пропадати. Правила прості. Матч триває півгодини і складається з двох таймів. Ані тобі пенальті, ані офсайдів. Тільки запекла боротьба по коліно у багні. Це неймовірно важко. У більшості команд дуже багато учасників. Тому що навіть гравці у чудовій формі за 3 хвилини виснажуються повністю. Це одна з найулюбленіших літніх розваг для фінів по всій країні. Але професійні змагання щорічно проводять у селі Фюренсалмі. Кажуть, саме тут якість полів просто не перевершена. Азарту скандинавам не позичати. Тільки уявіть, за статистикою, кожен фін витрачає щонайменше 200 євро щороку на азартні ігри. Це найбільший показник у Європі. Ігрові автомати стоять на кожній заправці, у барах, готелях та навіть супермаркетах. У нас азартні ігри – це державна монополія. Усі доходи від них, а це понад 1 мільярд євро щороку, ми витрачаємо на молодіжні спортивні організації та на культурні проекти. Казино не користується аж такою популярністю у місцевих. Але підприємливі фіни знайшли спосіб підзаробити на сусідах. Зробили казино плавучим і відправили до Росії.
Невеликі пароми, обладнані столами для гри в рулетку та покер, з'явилися одразу після заборони казино в Російській Федерації. Більшість гравців підіймаються на борт під час швартовки у Санкт-Петербурзі. Але гра починається тільки в нейтральних або фінських водах. З часів Дедала та Ікара бажання літати штовхає людей на божевільні вчинки. І на ще божевільніші винаходи. Ширяти в повітрі самотужки без залізних машин досі лишається мрією. Для більшості. Та поки одні мріють, дехто на чемпіонаті світу вже змагається за титул найшвидшої летючої людини. Китайці вважають гору Тяньмень або Небесні Ворота чи не головним священним місцем у Піднебесній. За повір'ям, гора володіє неймовірною силою і може здійснювати найпотаємніші бажання. Навіть такі химерні, як літати без крил. Вінгсьют – один із небагатьох костюмів супергероїв, який існує за межами світу фантазій. Керований політ на швидкості сотень кілометрів за годину серед птахів, водоспадів та гірських ущелин у 90-х роках буквально перевернув світ парашутного спорту. Коли ти стрибаєш з літака, ти вже перебуваєш у повітряному потоці. Повітря потрапляє в повітрязабірники. Костюм надувається. І костюм надувається. Він зроблений з кількох шарів. І стає жорстким, як крило. І ти летиш. Летиш в цьому костюмі. Сорокарічного Джеба Корліса звуть людиною-стрілою. Адже саме він першим наважився не просто стрибнути з гори Тяньмень, а й пролетіти через легендарні небесні ворота. І усе це на швидкості 200 кілометрів за годину. Голова – це кермо, груди – це гальмо. Ти летиш так само, як літають птахи. Але, звісно, усі маневри треба ретельно продумати і прорахувати ще на землі. Тобто до стрибка ти маєш повний план польоту. Рекорд швидкості поки що належить японцю Шину Іто. Він розігнався до неймовірних 363 кілометрів на годину. Правда, для цього хлопцеві довелося зістрибнути з літака. От американський екстремал Дін Поттер став відомим завдяки стрибку у тандемі зі своїм кращим другом – песиком Віспером. Чотирилапий виявився не менш сміливим за свого господаря. За рік після польоту, що зробив його знаменитим, Дін Поттер разом з напарником загинули під час чергового стрибка. Страшна статистика – так завершуються два вильоти на кожну тисячу. Спортсмени та науковці роками ламають голову над тим, як зробити політ безпечнішим. А самі пілоти продовжують пошуки меж можливого. Якщо на ваших очах японці верхи на величезній колоді несуться згори, вам пощастило побачити найдавніші змагання країни вранішнього сонця. Так, за виграшки в префектурі Ногайо кожні 6 років ремонтують один з найдавніших синтоїстських храмів. Каліцтва заради удачі. Доки вся Японія насолоджується цвітінням сакури, біля озера Сува у префектурі Нагайо починається найдавніший та найдраматичніший фестиваль Японії – Омбасіра. У травні в роки мавпи та тигра містяни шукають найбільші ялиці, аби принести їх у дар своїм божествам. То це священний стовп, який з'єднував небо і землю, світова вісь. Ці от священні стовпи, для чого зрубають стовбури високі, там, до 19 метрів дерево мумі. Десятитонні колоди з піснями голіруч несуть у місто. Згодом вони підіпруть фундамент древнього храму.
Але до того стануть болідами для спуску з кручень. Вважається, сміливець, який проїдеться верхи на колоді, отримає благословення духів на наступні 6 років. Свято – це взагалі завжди прорив сакрального часу в наш профанний світ. От актуалізуючи цей стан, вони, якби, проявляючи свою так божественну природу. Відчайдухам, які осідлали колоду, лишається тільки молитися. Адже окрім гігантського дерева, їм загрожує ще і оскаженілий натовп. У шаленому пориві, аби вхопити удачу, глядачі кидаються на колоду просто під час спуску. Карколомна розвага. Втім, за такої кількості цунамі, землетрусів та вивержень вулканів трохи додаткової удачі японцям точно не зашкодить. Як виховати із дитини борця з алігаторами? Я знаю, як краще це зробити. Найменша помилка веде до поранення. Тому я показую Блейзу все, що знаю сам. Ігри з бджолами. Скільки укусів здатна витримати людина, аби потрапити до книги рекордів Гіннеса? Тюремні забавки. Як гра рятує життя довічно засуджених американців? Як перетворити звичайну газонокосарку на швидкісний болід? Приборкати алігатора голіруч, ба більше встромити йому голову в пащу? Звучить неймовірно? А це справжні американські змагання по боротьбі з алігаторами вільним стилем. Втім, для справжніх приборкувачів рептилій це не просто ігри, це стиль життя. Боротися з алігаторами почали ще корінні американці. Для них обсмажена рептилія була національною стравою. Однак тепер полювання перетворилося на забавку. Адже борються не на болотах, а в розплідниках. У дикій природі США алігаторів майже не лишилося. На фермі Клібертів у Луїзіані найстаріші у США мешкають 2500 рептилій. Її власник, Ті Майк Кліберт, уже навчає свого 5-річного сина Блейза, як перемогти, коли супротивник переважає і силою м'язів, і розміром пащі. Я знаю, як краще це зробити. Найменша помилка веде до поранення. Тому я показую Блейзу все, що знаю сам. Мама Блейза не у захваті від нового захоплення сина. Подивись на мене, мамо! Якось Блейз прийшов додому і сказав мені, що його вкусив алігатор. Це було дуже страшно. Я сподіваюся, що він таки не змінить свого рішення стати ветеринаром і вступить до коледжу. На початку сторіччя крокодилячу ферму глибоко в хащах Луїзіани відкрив дідусь Ті Майка. Нинішній власник сподівається, що син продовжить традиції родини приборкувачів. Вони не просто тварини, це родина. Так, не часто родина хоче тебе убити. Але що зробиш, це хижаки, вони небезпечні. Недозволений сир удвічі смачніший. 5 років тому британська влада заборонила традиційні сирні перегони. Старовинна сільська забава здалася чиновникам надто травматичною. Але істинних фанатів сиру так просто не зупинити.
Аби дістатися найскандальнішого турніру Британії, 5 тисяч учасників та глядачів непомітно пробираються лісами і полями на пагорб Купера у графство Глостершир. В останній понеділок травня, уже два сторіччя поспіль, тут проходить найшаленіший з конкурсів Старої Англії. На старт! Увага! Бігом! Під стрибом стрімголов зграя рішучих британців кидається за голівкою глостерського сиру. Аби наздогнати 5-кілограмовий снаряд, їм знадобиться неабияка спритність. Адже сир летить зі швидкістю до 100 кілометрів на годину. У таких перегонах всі засоби годяться. Цей хлопець, наприклад, роздягнувся до спіднього. Певно, для кращої аеродинаміки. А от ця дівчина заради швидкості не шкодує кісток. Біля підніжжя чергують кілька карет швидкої та рятувальники. Вони тут ніколи не зайві. Зламані ноги, вивихи та забої – щось та й дістанеться кожному без винятків учаснику перегонів. А тріумфатор, який першим зловить імпровізований снаряд, отримує головний приз – омріяну, хоча й дещо побиту головку сиру. Для військового Кріса Андерсона це 22-й трофей за 14 років участі у шалених перегонах. Це було блискуче. Я планував, що це будуть мої останні перегони. І я щасливий, що зміг захистити свій титул. Щороку боротьба стає дедалі запеклішою і цікавішою. Останні 10 років влада намагається заборонити турнір. Але марно. Кількість охочих взяти участь у перегонах щороку лише зростає. Та і як заборониш народну забаву, від якої не відмовлялись навіть за часів Другої світової війни? Ганяти як пілот Формули 1, а у вас досі немає боліда? Не переймайтеся, трохи кмітливості, і до фінішу вас домчить навіть газонокосарка чи труна. Першою вулицями американського містечка Маніту Спрінгс пронеслася домовина зі справжньою покійницею. Емма Кроуфорд заповіла поховати себе на вершині гори. За кілька тижнів після похорону дощі розмили ґрунт, і Емма стала першою мертвою бобслеїсткою. Ця вражаюча подія сколихнула бідне на новини містечко. На диво, містяни сприйняли це за добрий знак. І на честь своєї найвідомішої сусідки влаштували гучні ігри. Правила прості. Команда з 4 плакальників має якнайшвидше промчати труну із дівчиною центральною вулицею міста. Жалобні боліди команди майструють власноруч, вбираються у яскраві костюми, запалюють петарди та феєрверки. Чим оригінальнішою буде процесія, тим більше шансів на перемогу. Хочеш зайнятися мотоспортом задешево? Купуй газонокосарку. Екстрим гарантовано. 85 кілометрів за годину легко можна витиснути із садового реманенту. Чемпіонат світу з перегонів на газонокосарках проводять у британському Five Oaks. Але це маршрут не для слабкодухих. Тим, хто ризикне виїхати на трек, доведеться подолати 600 кілометрів садовим болідом, а це близько 12 годин крутими віражами. Дехто переобладнує косарку до невпізнаваності, дехто обирає для перегонів серійні версії міні-тракторців. Головне правило – заздалегідь зняти всі леза та вдягти шолом. Найбрудніші змагання світу – британський сноркелінг. Перегони для тих, хто готовий піти з головою не тільки у велоспорт, але й в болото.
Осідлавши велосипед, учасники занурюються у торф'яну трясовину з практично нульовою видимістю. Плести заборонено, можна тільки їхати навпомацки. Заїзд світу проходить в англійському «Lounge at Wells» понад 40 років поспіль. Розпочиналося все як спір кількох друзів. А тепер в Англії проводять цілий світовий чемпіонат. На інших же континентах влаштовують національні першості. Прагнете екстриму, але щоб із ліжка не довелось вставати? Перегони лежнів – ще одна британська витівка. Спочатку ігри в Нерсборо влаштовували тільки для військових. Вважалося, що тільки треновані солдати зможуть подолати смугу перешкод, тягнучи на собі ліжко з побратимом. Та часи змінилися, і тепер кожен може спробувати поборотися за перемогу. Шестеро бігунів мають кілька кілометрів нести ліжко селом, полем, лісом та переправляти водою. Але й самому лежню, кажуть, легко не буває. Спробуй тут втриматись. В Австралії особливо популярні перегони на страусах. Під сідлом ці величезні птахи можуть розвивати швидкість у понад півсотні кілометрів на годину. Змусити їх бігти дуже просто, а от зупинитися уже складніше. Норовливі птахи часто обирають власний напрямок руху і геть не зважають на вершника. Адреналіну не бракує і глядачам, адже страуси перестрибують перешкоди краще за коней. Тож, якщо ви вирішили стежити за перегонами наживо, ліпше одразу вирішити, куди ховатися від некерованого чуда в пір'ї. Зібралося чимало банок з-під пива, час задуматися про морські горизонти. Австралійці доводять, що бляшанки не сміття, а засіб пересування. Принаймні для пивної регати в місті Дарвін. Щороку в ній беруть участь десятки суден з пивних банок та іншого непотребу. Щоправда, морехідні якості суден відмінними не назвеш. Деякі кораблі чи не одразу розвалюються під ударами хвиль. Але як святково вони виглядають, та й відчути себе справжнім мореплавцем – велике задоволення. Гра, яка рятує життя. Раніше за стінами найсуворішої американської в'язниці щороку в сутичках гинули до 20 людей. За останні кілька років там не вбили жодного. Завдяки єдиному в світі тюремному родео. Одна із найстаріших американських в'язниць – Ангола – зажила недоброї слави завдяки суворим умовам тримання та жорстокості в'язнів. І не дивно, адже тут відбувають свій термін «затяті рецидивісти». Терміни 97% місцевих мешканців вимірюються віками. А отже, навіть після смерті вони залишаться за колючим дротом на в'язничному цвинтарі. Кому немає чого втрачати, остання можливість відчути себе вільними – грандіозне родео в'язниці Ангола. 1964-го шалені ігри зі смертю придумала тутешня адміністрація. Мовляв, краще хай міряються у мужності на арені, ніж у сутичках між співкамерниками. Ідея себе виправдала. Сутички вщухли самі собою. Ніхто не хотів через погану поведінку втрачати шанс на участь у такому шоу. Захисники тварин можуть спати спокійно. Тут у небезпеці тільки люди. Класичне змагання – осідлати дикого бика чи мустанга. Вищий пілотаж – покер із биками. Шолом навряд чи допоможе, коли на гравця летить розлючений бик. Перемога дістається тому, хто встане останнім. Тяжкі травми та навіть смерть на арені – не дивина.
Втім, взяти участь у змаганнях завжди чимало охочих. В'язниця збудувала спеціально для Родео стадіон на 7,5 тисяч глядачів. Плата за вхід – 15 доларів. І трибуни завжди повні. Деяким ковбоям навіть вдалося перетворитися на справжніх зірок, незважаючи на довічне ув'язнення. Дехто і справді так доводить свою мужність сусідам по камері. Для когось це просто ще одна можливість побачитися з родиною. Українська команда на найнебезпечніших змаганнях в історії людства. Найдорожчі змагання сучасності – це, без сумніву, кругосвітня регата. До того ж, ці перегони є найбільш виснажливим з усього, про що вам тільки доводилося чути. Щотри роки суворі морські вовки вирушають в подорож тривалістю у півроку на яхті завбіжки з фуру. На ній вони мусять пройти 73 тисячі кілометрів. Це як двічі обігнути землю по екватору. Це надважке випробування навіть для бувалих моряків. 11 членів екіпажу сплять щонайбільше по 4 години між вахтами і так півроку. На яхті немає де помитися, а сили доводиться поповнювати сушеними продуктами, завареними опрісненою океанічною водою. Навантаження зростають разом із силою вітру, а штурман ловить найсильніші пориви, щоб прийти до перемоги першим. Дме 50-60 вузлів. Це 100 кілометрів за годину, грубо кажучи. Просто ураган. Температура води, яка бризкає на вас весь час, ви в потоку перебуваєте практично безперервно. Близько нуля. Перебуваючи в цих умовах, люди далеко не завжди здатні залишатися при здоровому глузді. Команда української яхти «Гетьман Сагайдачний», у складі якої був Євген Платон, пливла до фінішу 9 місяців. Вони стартували в Англії, через Атлантику допливли до Уругваю. Другий етап, найдовший та найхолодніший, завершився біля берегів Австралії. Далі, через Нову Зеландію, знову до Уругваю. Потім до Майамі і нарешті до місця старту. У Південному океані чекають 25-30-метрові хвилі. Це 9-поверхівка для початку. Така гоночна яхта, отримавши пробоїну, вона йде під воду менше, ніж за хвилину. Команда «Всі на палубу» може прозвучати в будь-який момент дня і ночі. Інший час теж чітко розпланований. Навігація, зв'язок, технічні роботи, сон на страхувальних ременях, вільного часу не передбачено. Втім, і навіть найзгуртованіша командна робота не зменшує ризики. Під час цього другого етапу човен практично ліг вітрилами на воду. Я лише віддав своє місце біля штурвала, і мене змило за борт. Збудувати яхту та взяти участь у навколосвітній регаті – найкращий спосіб попрощатися зі статками. Так, у 2008-му переоцінив власні фінансові можливості російський бізнесмен Олег Жеребцов. Після трьох етапів російська команда вибула з перегонів через нестачу коштів. Жеребцову довелося продати увесь свій бізнес, аби розрахуватися з боргами за регату. Ще пак, адже рахунок іде на мільйони. Участь яхти «Чорна перлина» в регаті обійшовся гігантові «Дісней» у 35 мільйонів доларів. Втім, навіть цього виявилося замало, аби виграти перегони. Гетьман Сагайдачний не мав постійних спонсорів та дорогого спорядження. Українська команда стартувала у рік розвалу СРСР, коли співвітчизникам було не до регат. Тим не менш, прийшли сьомими, обігнавши навіть організаторів перегонів – англійців. Ми знаходили комерційне спонсорство просто в місцях, у яких опинялися. Зокрема, в Австралії нас підтримала провідна золотодобувна компанія країни. Так пощастило, що один із директорів цієї компанії був родом з України. За час переходу яхтсмени втратили по 10 кілограмів ваги кожен. Зате записали українські прізвища у перелік найсміливіших людей світу. Mm-hmm.
Першу в світі бороду з бджіл приміряв українець. Так, у 19 столітті засновник першої у світі школи бджолярства Петро Прокопович намагався привернути увагу до свого революційного винаходу – рамкового вулика. Завдяки його особливій конструкції бджолярі могли діставати мед, не закурюючи бджіл насмерть. Та це було тоді, а у 21 столітті бородою з бджіл вже нікого не здивуєш. Відчайдухи міряються цілими бджолиними обладунками. Я Койот Пітерсон, і я збираюсь запустити бджолину бороду. Для шаленого експерименту блогер-екстремал запросив цілу команду професійних бджолярів, аби з'ясувати, чи втримає він рій на обличчі. На підборіддя койота приклеїли штучну королеву бджіл – паличку з феромоном, яка приманює комах. Жодного спеціального захисту, тільки вазелін, аби бджоли не кусали за повіки та не залазили в ніс. За 30 секунд ідея вже не здається аж такою кумедною. Одна за одною бджоли жалять губи бідолахи та залітають йому до рота. Ми просто піднесемо бджіл поближче до нього, і тоді вони відчують запах феромону і почнуть його шукати. Так вони всі переберуться на Кейта. Пройшло півтори хвилини, і бджоли починають кусати уже десятками. Койот тримається з останніх сил. Мої очі! Мої очі! Так часто жалять! Як їх прибрати? З якоїсь дивної причини вони усі в один момент почали атакувати. Якщо одна бджола вжалила, то відповідно цей запах, він бджоли його дуже швидко пізнають, і вони зразу ж всі мобілізуються, аби тільки відбити, скажімо, відігнати цього ворога. Рекорд бідолахи Кейта 3 тисячі бджіл та 3 хвилини набрав 18 мільйонів переглядів на YouTube. А от безстрашний китайський бджоляр Руан Лянмін прославився на весь світ і навіть потрапив до Книги рекордів Гіннеса. У 2016-му він загорнувся у мантію з півмільйона живих бджіл. Гігантський рій важив 64 кілограми. Пасічник і раніше брав участь у таких змаганнях, тож знав, рій не атакуватиме, якщо не рухатися і не зважати на окремі укуси. Втім, за 54 хвилини довелося припинити змагання. Надто багато жал було у тілі Руана. Бджоли дуже миролюбиві. І вони без причини вони ніколи не нападуть ні на тварину, ні на людину. Треба якийсь мати подразник, щоб вони напали. А цим подразником може бути, ну, будь-що. Хто б міг подумати, але вже за рік неймовірний рекорд витривалості був побитий. Серед площі Торонто канадієць Хуан Карлос Ногуес Ортіс протримав рій на голові аж 61 хвилину. Згодом чоловік розповів в інтерв'ю. Він пасічник у четвертому поколінні, тому його тіло майже нечутливе до укусів комах. Каже, своєю акцією хотів показати людям, що не варто боятися бджіл. А заодно Хуан Ортіс і непогано підзаробив, прорекламувавши новий блокбастер про бджіл-убивць. У середньовіччі для штурму високих мурів іспанські полководці громадили вежі із тіл власних воїнів. А у 21-му сторіччі це стало екзотичною грою, що приваблює до Каталонії мільйони туристів. Іспанці обожнюють небезпечні розваги. І не біда, що кориду заборонили. Існують ще десятки гулянь, від яких у глядачів кров холоне в жилах. Протягом щонайменше 200 років каталонці видираються на плечі одне одного, аби збудувати найвищу та найскладнішу живу піраміду. Мати власну команду відчайдухів-кастельєрів вважається справою честі для кожного міста Каталонії.
Жодних обмежень за статтю, вагою чи віком. У живому замку важлива кожна цеглинка. Перший поверх складають найкремезніші. Вони триматимуть усю конструкцію. Найризикованішу місію – дістатися самого верху та завершити будівництво – довіряють дітям-дошкільнятам. Тут дуже важливо працювати злагоджено, адже найменша помилка і 20-метрова вежа починає розгойдуватись. Втім, навіть ризикуючи впасти з самого вершечка, у критичний момент кастальєри тягнуться до гори. Падіння 20-метрової вежі зазвичай веде до численних травм. Та навіть після фіаско відчайдухів чествують як героїв. Каталонці запевняють, це не змагання, а традиційна гра, яка століттями гартує пристрасний іспанський дух та зміцнює єдність каталонців. Подарувати заряд адреналіну може навіть прасування. Перетворити набридливі домашні обов'язки на гру спало на думку американцеві Філу Шоу. Головне, впевнений винахідник, де цим займатися? Прасування може бути і не нудним, якщо поєднати його із польотом на параплані. Або із дайвінгом. Чи, наприклад, із гірським туризмом. Ще не готові тягнути на вершини дошку із праскою? То можна для початку і на майданчику потренуватися. Винахідник цієї гри, американець Філ Шоу, колись ненавидів хатні справи. Нині завдяки їм став світовою знаменитістю. А все тому, що якось вирішив розбавити нудну рутину і попрасувати речі у саду. Ідея екстремального прасування так сподобалася чоловікові, що наступного разу він взяв праску у парк, потім у гори. Ну і понеслися. Нудна справа перетворилася на веселу гру і одразу зібрала тисячі прихильників. Печери, водоспади, вольєри з алігаторами, айсберги – виявилося, ці місця якнайкраще підходять для прасування. Тепер винахідник Філ Шоу мандрує зі світовим турне, показує на різних континентах свої вміння вправлятися з праскою. І екстремали усіх країн долучаються. Група німецьких альпіністів настільки захопилася ідеєю, що прихопила прасувальну дошку на Еверест. І кого хвилює, що без електрики ефект прасування нульовий? Зате скільки задоволення? Аби досягти успіху, треба наполегливо працювати. Але іноді достатньо думати, як гравець. Засновник Apple Стів Джобс якось прохопився, що вдосконалює свої винаходи за принципом головоломки Дженга. Виглядає зовсім нескладно. Треба виймати цеглинки знизу і перекладати їх на верхні ряди. Причому так, аби не рухнула вся конструкція. Стів Джобс був впевнений, саме так він навчився розвивати власну справу еволюційно, без небезпечних революцій. Тож грайте з розумом і живіть з задоволенням. А зустрінемося у загубленому світі.